Росія відмовляється від переговорів в межах тристоронньої контактної групи щодо Донбасу. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Стверджує, Кремль уникає відкритої розмови. Москва вже тричі відмовлялась від участі в засіданні ТКГ. Тому рівень загрози залишається серйозним. Ми в жодному разі не применшуємо загрозу. Її рівень реально високий. Але ми здійснюємо прогнозування усіх сценаріїв, обираючи нашу тактику поведінки. Серед інших ми розглядали сценарій, що Росія спробує буквально оточити Україну своїми військами від Бреста до Таганрога, по Суходолу і на двох морях та в тимчасово окупованому Криму. І позначити активність на тимчасово окупованій частині Молдови у Придністрові. Також очікувалося, що на тлі цього російські війська влаштують загострення на сході України. І все це буде супроводжуватися іншими засобами тиску, кібератаками, мінуваннями цивільних об'єктів, спробами влаштувати заворушення під різними приводами тощо.